Святкування Дня міста цього року Кам'янець-Подільський відклав на час після перемоги. Але для того, щоб підбадьорити містян і переселенців, для них грали оркестри. У п'ятницю 20 травня у Європейському сквері оркестр Центру культури і мистецтва «Розмай» влаштував благодійний концерт, під час якого всі охочі жертвували кошти на потреби ЗСУ. У суботу 21 травня у сквері Гунські Криниці грав військовий оркестр. І хоча його виступ двічі переривався зливою, слухачі не розходилися. І після вимушених антрактів музиканти продовжували концерт. Чекає, та у Бога вже його душа. Мав я бою за бою, пішов далечі.